Епідемія папіломавірусу на Львівщині збільшилася кількість інфекційного захворювання, яке призводить до раку шийки матки. В області щодня три жінки страждають цією онкологією. Папіломи – це пухлини на шкірі або ж слизовій оболонці. Її розмір може досягати великої горошини. З'явився папіломавірус ще на початку ХХ століття. У 1935 році американський вчений Френсіс Пейтон Раус вперше показав, як інфекція може викликати ракове захворювання. Вже сьогодні у Львові жінки можуть безкоштовно вакцинуватися від папіломавірусу. Безкоштовні щеплення від папіломавірусу на Львівщині провакцинують понад 1000 дівчат. Ін'єкція призначена для знищення 16-го та 18-го штаму папіломавірусу. Саме вони викликають ракове захворювання. Цього року вперше у Львівській області були виділені кошти для того, щоб придбати вакцину і захистити хоча б невелику кількість дівчаток віком від 11 до 14 років. Це загалом близько 30% всієї популяції цих дівчат 11-14 років, які в нас є на Львівщині. За минулий рік на Львівщині виявили близько 230 випадків захворювання раком шийки матки. Онкологія переважно з'являється в 40-річних жінок. Тільки оглядами. Огляд має бути кожної жінки хоча б один раз на 3 роки. Треба прийти до гінеколога і методом цитологічного обстеження епітелію шийки матки, це називається мазок із шийки матки, можна визначити наявність патології чи норми, так і наявність самого вірусу. Лікарі ж запевняють, шкоди від вакцини немає, а інформація про можливе безпліддя – лише чутки. На сьогоднішній день всі дівчатка, які вакциновані, реакції, побічних реакцій не було. Вона призначена для дівчаток 11-14 років, для того, щоб до моменту початку статевого життя вони змогли захистити себе від папіломовірусу. Безкоштовні щеплення можна зробити у Західноукраїнському дитячому медцентрі. Жінки ж старшого віку повинні купляти вакцини. Одна доза ліків коштує майже 800 гривень. Наталя Галецька, Тарас Філь, «Правда тут».